Зверніть увагу, наскільки цей тонкий глечик, скільки майстрів, після того в Адамівці не було більше такого майстра, який би відтворив оцей такий от витвір. Глечик адамівського гончаря Якова Бацуци показує членкиня Національної спілки краєзнавців України Валентина Когут. Виріб цього майстра у музеї Зінькова такий один. Яків Бацуца жив та творив у кінці 19 століття та на початку 20-го в селі Адамівка. Його манеру нанесення малюнків свої дослідники порівнюють з школою, яка діяла в Америці. Саме його вироби знаходяться на виставці у Парижі, знаходились у виставці на виставках у Санкт-Петербурзі та по наших місцевих музеях. У шкільному музеї Зінькова представили 50 виробів майстрів кераміки з різних куточків України, але найбільше із села Адамівка, каже Валентина Когут. У Адамівці не було, напевне, такої людини, яка б не займалася гончарством. Вони або вдома займалися, або допомагали. Аби зберегти культурну спадщину українських майстрів, Валентина Когут разом із сестрою-краєзнавицею Галиною Бернацькою створили цей музей. В одній із кімнат представлені, зокрема, гончарний круг та уламки гончарних виробів, яким 6 тисяч років. Є цілі глечики, яким 100 років. Горщики, близнюки, отак, де мама складала з печі, сюди, куди сюди борщ, сюди кашу. І діти, щоб не гаяти часу, відносили татові їсти. В іншій кімнаті є також вишиті рушники й старовинний одяг. Ці сорочки отут, оце самодавніше, це фарбовано натуральними нитками від вар вільхи. Галина Бернацька показує сумку-шопер з візерунком. Це приклад давнього українського стінопису на глиняній хаті. За словами Галини, розпис вона знайшла в книгах дослідників. На сумку перемалювала його акриловими фарбами, щоб зберегти. Ми їх бачимо, що вони можуть бути і в писанкарстві, і в килимарстві. Ну, такий язичницька ота вся символіка. Це ну, таке сузір'я трипільських орнаментів. Галина Бернацька каже, що можуть означати символи. Оце ромб, це символ поля. Якщо ж тут була крапочка, отак в нас вона тут є, це був символ це символ засіяного поля. Тобто людина просить того ж самого достатку від Дажбога. Як розповіла Галина Бернацька, у музеї планують облаштувати зал новітньої історії України. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.